Перша прес-конференція за межами Києва, я думаю, і стіни допомагають, тому сподіваюся, буде, що ми поспілкуємося нормально, починаю з певних тестів. В умовах поширення агресії Росії та озброєних нею кримінальних банд сепаратистів на сході України, практично я зупинив проведення власної виборчої кампанії і проводжу мобілізацію сил правого сектору усіх українських патріотів на посилення антитерористичної операції, яку проводять наші силовики. Вважаю, що зараз найголовніша задача – це ліквідація сепаратизму, підвищення обороноздатності, захист України, наших громадян, повернення правопорядку і стабілізація ситуації на сході. Я не знімаю з реєстрації кандидата у президенти і зроблю все, щоб вибори відбулися і країна мала законно і демократично обраного главу держави. Але ви не побачите моєї широкомасштабної агітаційної кампанії. Ну хіба трохи від оттівок ярих. Зараз кошти треба витрачати не на піар. Вже понад тиждень, як я переніс свою ставку до Дніпропетровська, щоб посилити цей форпост української державності в передпіллі Півдня і Сходу та не допустити поширення кремлівської зарази, безладу і зелених чоловічків. Завдяки місцевій громаді, владі Дніпропетровщини, зусиллям штабу національного захисту, тут вдалося забезпечити правопорядок і законність, які підтримує 90% громадян, які мешкають тут на Дніпропетровщині. Ми суттєво збільшили сили правого сектора в регіоні, перекинули підкріплення і проводимо додаткову мобілізацію. Ми поставили надійний заслін на шляху Путіна і не допустимо дальшого поширення вбивств і катувань українців, розгулу криміналітету, який ми бачимо у Слов'янську та інших захоплених містах на Сході. Фактично, ми здійснили мрію мільйонів українців, і бандерівська армія нарешті перейшла Дніпро. Тут мій рідний український козацький край, земля моїх дідів. Це наш плацдарм, і саме звідси почнеться звільнення Донбасу, а в перспективі і Криму. Хочу повідомити, що всі свої дії в цій непростій ситуації правий сектор погоджує з керівництвом держави та правоохоронних органів і виступає важливим стабілізуючим чинником. Ми підтримуємо реалізацію домовленостей у Женеві, але бачимо, як цинічно і зухвало поводить себе Росія, а під її прикриттям і сепаратисти, які не складають зброю, не звільняють адмінбудівель і продовжують знущатися над нашими громадянами. Фактично Кремль зриває ці угоди і цинічно продовжує неоголошену війну. Ми бачимо, що загарбники не сприймають мови миру і єдиним способом захистити наших людей є проведення швидкої і рішучої антитерористичної операції. Правий сектор готовий взяти в ній активну участь і вже надає підготовлених для виконання бойових задач людей до складу спеціальних підрозділів українських силових структур. Я сам східняк і прекрасно знаю проблеми і інтереси населення сусіднього з моєю рідною Дніпропетровщиною Донбасу. Люди там хочуть гідної оплати за свій труд і гідного захищеного життя, а не російських танків і терору п'яних сепаратистів на вулиці. І я запевняю, в нас достатньо мудрості, щоб не змішувати абсолютну більшість проукраїнськи налаштованих громадян Донецької, Луганської та Харківської областей з купкою наймитів Путіна та його маріонетки Януковича. Заявляю, що правий сектор віднині бере під свій захист населення Донбасу і гарантує його вільний і всебічний розвиток. Так само я підтримую тезу про необхідність децентралізації влади і передачі більших повноважень територіальним громадам міст і сіл, передусім шляхом формування бюджету знизу до гори. Переконаний, що ми переможемо, звільнимо наші землі і захистимо всіх українців. Дякую. Можна питання? Да, будь ласка, представляйтесь. Телеканал Ігор Тарагушенко. Що ви маєте на увазі, коли кажете, що ви берете під свій захист населення Донбасу? Конкретніше, будь ласка. Дуже конкретно. Ми зараз працюємо над формуванням батальйону Донбас, власне, із представників Донецької області, тих патріотів, які там знаходяться. І цей батальйон буде, я переконаний, успішно діяти на теренах Донбасу, придушувати державний заколот і робити все для того, щоб громадяни України там, Донецька, і в Луганській області почували себе захищеними. Про який термін йде мова формування батальйону? Бо там дуже все швидко розгортається. Багато дуже залежить, звичайно, від державних чинників. Ми ведемо переговори зі всіма абсолютно без виключення структурами силовими, і Службою безпеки, і Міністерством внутрішніх справ, Генеральним штабом, відповідно з Андрієм Поповідієм, як секретарем РНБО, він, до речі, так само прибуває на Дніпропетровщину найближчі дні. І думаю, що от, власне, його приїзд багато чого вирішує.
в цьому питанні. Ми можемо його сформувати за 3 дні. Тобто достатньо людського ресурсу, достатньо професіоналів в військовій справі для того, щоб цей батальйон був ефективним знаряддям в руках держави. Можемо про якусь кількість людей в цьому батальйоні говорити? Я думаю, що кількість буде близько 800 чоловік. Цього буде достатньо, ви вважаєте? Ну, це ж не тільки батальйон «Донбас» буде займатися цією справою. Ми маємо тут вже добре сформований, структурований батальйон «Дніпро». Ми проводимо далі мобілізацію наших людей і долучаємо їх до абсолютно різних силових структур. Наші хлопці працюють із спецпідрозділами Служби безпеки України. В тому числі ми налагоджуємо нормальну агентурну мережу по всьому Донбасу для того, щоб отримувати оперативну і адекватну інформацію про те, що там відбувається. Тобто це багатогранна робота, і ми її робимо. Ще питання. Ми Жолдак, сайт Дніпрограф. Скажіть, а як цей батальйон буде взаємодіяти з силами МВС? І в розвиток питання, як взаємини з МВС, взагалі з міністром? По тому питанню, що виникало у правового сектора стосовно Олександра Музичка. Ми вже заявляли про те, що чекаємо результатів тимчасової слідчої комісії Верховної Ради по питанню вбивства Олександра Музичка. І думаю, що ті результати будуть доволі скоро. Наші представники включені в склад тої комісії, ми контролюємо цей процес. На жаль, ми бачимо, що від Міністерства внутрішніх справ немає аж такої доброї співпраці. Багато інформації на ТСК ще не надається. Ну, але будемо дотискати ситуацію, безумовно вже. З міністром ми, в принципі, на зв'язку телефонному і коли спілкуємось, то говоримо про основні проблеми, які зараз існують в державі. Тобто сепаратизм і проведення антитерористичної операції. Сподіваюся, що особисті амбіції і образи не будуть тут якимось впливовим чинником. Ми завжди були готові до державницької позиції, до того, щоб на рівні ідеї державності українського народу проводити співпрацю зі всіма державними структурами, в тому числі з МВС. Ви згадали просто спецбатальйон «Дніпро». Він це спецпідрозділ МВС. Той батальйон, що ви створюєте, це теж буде спецпідрозділ МВС? Є різні варіанти. Це може бути і батальйон територіальної оборони, таке є в чинному законодавстві. І відповідно, можливо, це буде і батальйон МВС. Це для нас на цьому етапі не принципово, бо абсолютно правильно вже говорилось про те, що терміни безпечні і порядок наводити треба вже, а не дивитись там на якісь зовнішні подразники. Тобто ми готові на певні компроміси в цьому питанні. Дякую. Ще питання. Павловська, 1+1. Відомо, що на Донбасі, зокрема, лякають місцевих мешканців правим сектором, що зараз вони прийдуть, ну і відома всім історія з вашою візитівкою. Чи не спровокує це нові такі конфліктні ситуації, нові скандальні історії, зокрема, у російських ЗМІ. Зокрема, всім відома історія про вашу візитівку, яка вже стала інтернет-мемом і таким оберігом для всіх від пожежі та від повені. Ну, самі відповідаєте на це питання, оберіг від повені. По нашій інформації, зараз навіть в Слов'янську переважна більшість населення вже не підтримує сепаратистів. Той терор і розгул бандитизму, який вони влаштували, воно всіх нормальних людей вже переорієнтувало з проросійських якихось настроїв на проукраїнські. І нам постійно поступає інформація про те, що багато хто із мешканців Донбасу вже звертаються до нас за тим, що правий сектор прийшов і нарешті навів порядок. Але правий сектор не є там самостійною військовою силою, тому зрозуміло, що ми координуємо всі наші дії з державними чинниками. Як я вже сказав, будемо брати найактивнішу участь в антитерористичній операції. І думаю, що всі ці питання будуть вирішені. А на рахунок провокацій, знаєте, якби правий сектор взагалі нічого не робив, все одно російська пропаганда би представляла нас як таких собі агалтілих і звірілих бандерівців, у яких там нож, немовля загризана і все таке інше. Тут нічого не робиш. Кремль чудово усвідомлює, що авангард революції, той, яка відбулася у нас в Україні, його треба намагатися нейтралізувати. Саме тому російська пропаганда і додає такі речі. Антон Фільпов, «Азаталіць». Хотів спитати по вашій програмі президентській. Ви обіцяєте скорити на 1/3 держапарат. От хотів спитати, чому іменно на 1/3, чому там не в 4 рази, чому
Це символічно якось, чи це має якісь підґрунтя? Ну, це є певні розрахунки. Я зрозуміло, що не сам розробляв ту програму, а у нас є спеціалісти і по державному управлінню, там, по різних галузях державного життя. Відповідно, ми прийшли до висновку, що зараз, в цей момент, це найоптимальніша цифра, і саме з цього треба виходити. Ще питання? Сьогодні UA, скажіть, будь ласка, таке питання, чи не боїтесь ви за своє життя, тому що фактично ви стали одіозною фігурою, да, для Росії, тобто ворогом номер один, по суті? Мені часто задають це питання, звичайно, я жива людина, звичайно, що якийсь певний страх присутній, його треба просто контролювати. Ну і тим більше мене охороняють найкращі охоронці в світі, це хлопці, які пройшли Майдан, пройшли бої, і вони віддають себе повністю цій справі. Я їм за це дуже і дуже вдячний. Без дозволу Господа Бога жодна волосина з голови людини не впаде. Якщо буде на то воля Божа, то мене, звичайно, що можуть ліквідувати. Але якщо такої волі не буде, то ніякий Путін не добереться. На додачу до цього питання, чи в небезпеці ваша родина, бо у вас є діти, і чи не довелося вам посилити якусь охорону ваших дітей? Ну, моя сім'я зараз під охороною знаходиться, так само наші хлопці вдалося. Ще питання? Будь ласка, проясніть історію з вашими автомобілями, які часто стають об'єктами скандалу. Ну, по-перше, там ви використовували машину Януковича, потім здали, а згодом ви пересіли на «Шевроле», яке, як з'ясувалося, належить загиблому кримінальному авторитету Семену Януковичу. Як так сталося, де зараз ті автівки і на чому зараз ви? Яку саме автівку? Ну, автопарк правого сектору, слава Богу, розширяється. Я не їздив жодного разу на бусі Януковича. Я вже, ну, таки ж не один раз давав відповідь на це питання, бо той бус використовували, тимчасово використовували наші хлопці з групи швидкого реагування, бо пам'ятаєте той вал, який йшов провокативний дії під маркою правого сектора, і нам треба було справді виїжджати на дуже багато викликів після того, як ми відкрили гарячу лінію. Хлопці його використовували певний час, а той бут був переданий самообороною Майдану, як одна із транспортних одиниць, яка там знаходилась десь на якихось об'єктах, які взяли під контроль самооборони. Потім ми передали його ДАІ, але з умовою, що той бут буде проданий на аукціоні, і гроші підуть на Збройні Сили України. Поки що немає ще інформації про те, що такий аукціон відбувся, але воно знаходиться у ДАІ. По машині кримінального авторитета, який помер, здається, там, у 2006 чи 2007 році, він броньований «Шевроле» і старенький доволі. От зараз він поломаний, навіть стоїть. При тому всьому, ну, я дізнався, чесно говорячи, про те, що це машина кримінального авторитету із інтернету. До того я не дуже вдавався в ці подробиці. Хлопці з нашої безпеки зв'язалися з підприємцями київськими, які надали ту машину для того, щоб можна було на ній більш-менш безпечно пересуватися. Ну, але зараз от я їжу на бусі, які теж надали підприємці. І зараз абсолютно реально по всій Україні на правий сектор даються машини. І ми не платимо навіть часто за них ніякі гроші, ну, хіба ж на підтримку їх на колесах, так і на паливо. Але при тому всьому я вдячний тим всім людям, що нам дають таку можливість, бо от одна із наших переваг – це мобільність наших підрозділів. І чим більше буде в нас автотранспорту, тим більш мобільно ми можемо діяти, відповідно, робити все для того, щоб в державі була стабільність і порядок. Цей бус також броньований? Ні. Я ще хотіла уточнити, якщо... Хоча треба було сказати так. Я хотіла уточнити, ви кажете про батальйон «Донбас». Наскільки нам було відомо, принаймні цього тижня минулого, казали про те, що він буде у складі спецбатальйону «Дніпро-1». Це вірно? Це є схеми, є різні схеми, і відповідно батальйон «Донбас», початок його буде, власне, з Дніпропетровщини. Тому перші підрозділи, які будуть сформовані, вони вже починають сформуватися по великому рахунку. Вони будуть в складі цього батальйону «Дніпро». Але при тому всьому подальша його доля, я думаю, буде, власне, як окремого підрозділу, окремої частини наших Збройних сил або Міністерства внутрішніх справ. Тобто це питання ще не вирішено? Ще не. Це ви ні. Ще раз. Я кореспондент британської газети «Guardian». Хотів спросити, понятно, що Дніпропетровськ – це центр єврейської общини в Україні. Що ви можете сказати цій общині, о вашій програмі, щоб, ну, понятно, що євреї бувають там, що складна історія з українським націоналізмом.
Что вы можете сказать, чтобы успокоить и даже убеждать их в том, чтобы голосовать за вас? Посол Ізраїля, мій друг, я думаю, це заспокоїть єврейську громаду, так? І ми ніколи не виступали з позиції антисемітизму і виступати ніколи не будемо на цих позицій. Ми гарантуємо всім громадянам України, незалежно від національності, всебічний розвиток, свободу, справедливість і добро. Ще питання? Денис Матович, Сергій Бородій. Скажіть, пожалуйста, ви вже були в Дніпропетровській, зустрічалися з Ігорем Коломойським, а потім в той же вечір він об'явив награді за російських сепаратистів. Тобто, може, це зв'язано, ваша встреча і таке зразу рішення? Ми зустрічалися з Ігорем Коломойським, він губернатор області, зрозуміло, що я відразу по приїзду сюди з ним зустрічався. Я вже два рази навіть зустрічався, що було більше. І дякую йому за ту підтримку наших підрозділів, які він робить, бо в політиці ми не задіюємо гроші олігархів абсолютно, але коли йде війна, то розуміємо, що на цій війні треба ресурсне забезпечення, щоб наші хлопці не лили свою кров марно. Чим краще рівень захисту, чим краще їхній рівень підготовки, чим краще їхнє озброєння, тим будуть більш досконало виконувати поставлені завдання. Але нагорода мною з ним не обговорювалася. Це його рішення і рішення, мабуть, обласної адміністрації. Ще питання? Можна, так? Наталя Біловицька, урядова політика. Скажіть, будь ласка, якщо людина йде на президентські вибори, то вона, напевно, має якусь команду. У вас є команда? І чи ви можете представити із різних фахівців і так далі? Ви вже нам сказали, що є у вас фахівці щодо скорочення держслужбовців і так далі. У вас є команда? Право, дуже молода структура, але кістяк її формувався, власне, під час революції на Майдані в Києві. І зрозуміло, що до нас справді дуже багато людей долучилося в процесі підготовки економічних програм, там, соціальних програм і так далі. От можу назвати, що ми активно співпрацюємо, наприклад, з паном Огрисько, як фахівцем в міжнародних справах. Ми активно співпрацюємо з паном Савченко, відомим фінансистом в Україні. І цілим рядом інших людей, в військовій сфері багато генералів, які так само з нами активно працюють в правоохоронній системі. Ну, це називати, можливо, вони там не на самих ведучих ролях, але ті люди, які вміють робити ту роботу і знають, як її робити. І переконаний, що ця команда буде постійно розширюватись. Ми дуже активно працюємо з малим і середнім бізнесом, бо ці люди якраз через себе проводять ті всі негативи, які ця державна існуюча, ще поки що існуюча, все ж таки система налагодила. Тому команда є і команда ця постійно буде розширятися. Незалежно, я думаю, навіть від того, переможемо чи не переможемо на виборах, але нову якість політики, нову якість державницького життя ми покажемо обов'язково. Будемо орієнтуватись на дуже багатьох людей. Ну, по освіті, наприклад, зараз міністр освіти Сергій Квіт, він три зуби весь мій дуже хороший друг, ми теж з ним активно працюємо по освітніх всіляких напрямках. Ми постійно підтримуємо контакт не з членом правого сектора, але який зараз є міністром молоді і спорту Дмитром Булатовим. І дякуємо йому за ту підтримку, яку він надає нашим хлопцям на місцях і в Києві в тому числі. Це реально команда є, і цю команду ми будемо розширювати. Довгонько запитання. А є бачення вашої команди щодо економічного, ну, налагодження економічної ситуації в Україні? Звичайно, є. І знов таки ж по цих питаннях ми працюємо постійно і намагаємося розширяти перелік злободенних тих тем, які існують в українській економіці. Але на моє глибоке переконання, що не навівши порядку в державі, ніколи український робітник та металург не випливить стільки сталі, або український селянин не виростить стільки зерна, щоб того не можна було вкрасти. 22 роки державності показали це. Тому фундаментом нормального економічного розвитку поряд з податковою реформою, з зниженням податкового тиску на малий і середній бізнес в першу чергу, з підвищенням певних податків для олігархів, для тих же самих, бо я постійно говорю про те, що олігархи мають поділитися часто нечесним шляхом нажитими грошима з людьми, які займаються малим і середнім підприємництвом, інвестувати, власне, туди. Але поряд з цим наведення ладу в державі – це я запорукою нормального економічного розвитку, без цього не буде нічого. Дякую.
у меня вопрос предложения, вопрос о Ольге. Дмитрий, скажите, пожалуйста, сейчас правый сектор в массовом сознании часто позиционируется как третья сила. Скажите, а будет сохраниться ли такое положение после 25 мая, когда только два кандидата выйдут во второй тур и будут претендовать на место главы государства? Скажите, не превышает ли вас вот эта ситуация роль прообраза генерала Лебедя в России в 96 году, и поддержите ли вы кого-то из электоральных лидеров перед 15 лютого? Спасибо. Доля генерала Лебедя не склалася після того, як він зробив певний крок. Відповідно, не прищає, звичайно. Я думаю, що неправильно. Правий сектор є і буде третьою силою, і зараз нами не розглядаються варіанти підтримки у випадку, якщо ми не виходимо в другий тур, підтримки одного чи другого кандидата. Ну, а врешті, звичайно, що життя покаже, в політиці не можна казати ніколи, так побачимо. Але зараз ми не розглядаємо. Зараз багато говорять про люстрацію, скажіть, будь ласка, якщо чесно, чи можна людина, яка була в якійсь іншій партії, або, скажімо, в партії регіонів, да, з різних причин, вона ніколи не потрапить до вашої команди? Бо багато людей зараз кажуть, що це клеймо на все життя і це такий компромат остаточний. Як ви до цього ставитесь? На цей момент партія регіонів була, звичайно, ж неоднорідним середовищем. Тобто різні плани, які об'єдналися заради досягнення там економічних якихось гараздів для себе, для своїх родин. І ми розуміємо, що там могли бути люди, які не чинили злочинів проти українців. Вони можуть займати в суспільному житті якусь певну нішу і позицію. Не можна всіх огульнях звинувачувати і мати там тоталітарне якесь мислення. Але при тому всьому для правого сектора на цьому етапі знову таки ж питання залучення до нас членів партії регіонів, колишніх чи нинішніх, не стоїть. У нас достатньо своїх нормальних патріотично налаштованих людей, в першу чергу молоді української, яка може змінити цю країну на краще без допомоги тих, хто перебував в партії регіонів. Ніхто не говорить про допомогу, але є, наприклад, фахівці високого класу, знаєте, як було колись в 17-му році, коли Білогвардія залишилася за бортом, тільки тому що вона була Білогвардія, але було дуже багато фахових офіцерів і ми знаємо, що потім сталося. Не було фахівців. Я розумію, що у вас їх достатньо, я вам вірю, принаймні, ось так кажуть. Але рідні ситуації. Якщо би відбувалися якісь певні ситуації, де треба долучити на ролі радників тих чи інших людей, це можна робити. Але не йдеться, звичайно, про членство в партії там, і зайняття якихось посадків нашої рідні. Наші хлопці не для того продавали свою кров на Майдані, щоб забезпечувати знову, гарантувати якесь майбутнє тим людям, які були по іншу сторону барикад. Дякую, Володимир. Ще питання. Можно еще один вопрос, пожалуйста. Значит, там много уже было сказано, российские СМИ постоянно освещают, что передают, что вот правый сектор был участник перестрелки в Славянске на выходные, а сегодня только что появилась новость о том, что якобы поймали шпиона правого сектора в Славянске сегодня же. Можете исключать участие правого сектора для этих случаев? Мы уже зробили заяву стосовно цього, політична партія «Правий сектор» не має відношення до цих подій. По моїй інформації, спецслужби наші українські там діють, і наші хлопці їм допомагають діяти, але коментувати будь-які бздури російської пропаганди у мене просто немає бажання. Ну, подобається та візитівка, що зробила для вас? Ви її виходжували, до речі? Ні, ті, що наші вже розповсюджували, флешмоби робили, то так, узгоджували саму акцію, хоча її побачив після того, як її роздавали. Тому всьому, ну, знаєте, це, мабуть, ті варіанти, коли за піар не треба платити ні копійки, абсолютно, коли люди підхоплюють якусь тему і тиражують. Український народ має так багато ідей хороших, і хай собі тиражують. Я не проти в такому випадку. Тобто, правда, що раніше у вас візитівки не було? Ні, то хлопці там зробили мені візитки в Києві, вони були, але... Ну, так що їх аж дуже масово роздавав, далі не люблю в кишенях щось носити, крім набоїв. Але вони виглядали так само, як ту, що знайшли, чи і. Ну, приблизно. Але не один в один. Не один. І там телефони є, справжні? Ну, помічника. Чи не мій особисто. Чи це телефон ви не знаєте?
Не знаю, чому. Ні, ну це вже наш штат, я так розумію, обласний. А ось та, що була знайдена, там чий телефон був? Помічника мого. Ще питання? Ви були в Дніпродзержинську? Скільки звів? У нас там є родичі, бачите. Як сприймали на Батьківщині? Тож моє місце. Родина застоя, все ж таки. Що вона думає про ваше кандидатство в президенти? Переживає, але підтримує. Скільки її років? 41 року. Дмитрий, ну вопрос такой, я понимаю, что вы что, не простой. Скажите, пожалуйста, вот правый сектор, он в любом случае у красных и у белых, да, у всех он как-то ассоциируется с опасностью. Ну, опасность за нас или опасность против нас, это уже, собственно говоря, ну, это как бы хорошо сейчас. Скажите, пройдет все-таки, пройдет время, ситуация, наверное, станет мирной. Скажите, пожалуйста, вы уже придумывали какие-то конкретные механизмы, как вы будете объяснять своим людям, что нужно сдать оружие? То есть когда это произойдет? Для того, чтобы правый сектор стал действительно политической силой, а не военизированной структурой. Ну, бачите, я вже був в костюмі переодягнувся, а тут знову пришлось камуфляж одягати, бо життя таке. Правий сектор, ми вже говорили, і навіть Аваков говорив про те, що немає зброї. Готелі Дніпро, наші люди вийшли, зброєні, все нормально. Політична партія, яка існує, вона не озброєна і, є, і діє згідно чинного законодавства. І саме для того ми своє силове крило фактично передаємо розпорядження держави. Вже держава озброює цих людей, контролює цих людей і напрямлює на виконання чітко поставлених завдань. Якщо Росія піде далі, ну, зрозуміло, що тоді не тільки правий сектор, мабуть, а всі громадяни, виконуючи свій конституційний обов'язок, візьмуть до рук зброю і будуть захищати суверенітет територіальної цілісності України. Ну і зараз, в цій ситуації, коли вже частина території Крим, української території, окупованої Росією, коли ми бачимо, як діють спецслужби головного розвідувального управління Генштабу Росії і ФСБ, і зараз вже, врешті, чому йдеться про формування батальйону Донбас? Та саме тому, що там люди без зброї не можуть протистояти озброєним до зубів терористам і сепаратистам. Відповідно, то там озброєння треба проводити вже цього патріотичного елементу, щоб вони могли захистити і себе, і свої сім'ї, і свою державу від тих небезпек, які є. Але правий сектор зараз абсолютно мирна, пасифістська, я б сказав, організація. Ви ж не військовий за освітою, ви педагог. Звідки взялася ваша ця військова дисципліна взагалі? Це було з дитинства всередині? Справа в тому, що я 20 років керував парамілітарними структурами імені Степана Бандери, ну і досвід певний є. І звідти воно, мабуть, і взялося. Ну, так і ще в радянській армії служив. Радянська армія не в усьому була погана. Визнання педагогіки допомагають? Прості, постійно з молоді працюють, тому це потрібно. Сергій Філіпов, 9 канал. Скажіть, будь ласка, правий сектор часто називають бойовиками, і навіть самі представники правого сектору себе також називають. І питання, чи вважаєте ви себе бойовиком? І друге, чи може бути президент, який в минулому був бойовиком? Ну, на мою думку, бойовик – це звучить гордо. Бойовиками були хлопці української військової організації, бойовиками були члени організації українських націоналістів, бойовиками були повстанці з української повстанської армії, а ми є спадкоємцями всіх людей. Тому для мене тут нічого такого страшного немає. На мій погляд, набагато гірше, коли верховним головнокомандуючим стає людина або двома судимостями, яка жодного дня не послужила у війську. На мій погляд, погано, коли люди, які не мають до військової справи абсолютно ніякого відношення, так само займають таку посаду особливо. Бо президент – це ж не тільки президент, це ще й верховний головнокомандувач. Особливо в ситуації зовнішньої агресії верховним головнокомандувачем має бути людина з психологією бойовика. Але бойовика в позитивному сенсі цього слова. Тому вважаю, що моя перемога на виборах зробила би дуже багато позитивних справ, і я би був на своєму. А ви вважаєте себе бойовиком? Так. Як ви думаєте, вибори відбудуться 25 числа?
Зараз сказати однозначно важко, буде все залежати від результативності антитерористичної операції. Якщо вона пройде успішно, вибори тоді відбудуться. Якщо пройде неуспішно, вибори будуть під дуже великою загрозою, бо і так частина нашої землі окупована Крим. І вже ми не можемо забезпечити, Україна не може забезпечити повноцінного процесу голосування демократичного тим громадянам України, які є в Криму. А якщо ще дві області будуть не контрольовані центральною владою, то легітимність таких виборів буде знаходитися під дуже великим сумнівом. Тому дуже швидко треба навести порядок на Донбасі. Извините, последний вопрос от меня. Хотел попросить вас прокомментировать еще раз работу администрации Коломойского. Почему здесь удалось избежать сепаратистских действий, таких как происходит в Донецке, в Луганской областях? И внес ли правый сектор свой вклад в этот процесс? Я би сказав так, що стабільність на Дніпропетровщині в першу чергу залежить від свідомості тих громадян, які тут живуть, а не від Коломойського. Коломойський просто вже змушений робити те, що він робить. Бо була б інша ситуація, можливо, він себе поводив не так. Компрадорська буржуазія — це ж таке питання. Але при тому всьому, ну, він зробив багато і, думаю, ще зробить багато. Правий сектор самих початків революційних процесів брав найактивнішу участь. Ну, наприклад, Андрій Денисенко, зараз керівник політичного штабу всеукраїнського правого сектору, власне, він був одним із ініціаторів всіх тих подій, які відбувалися тут в області. І правий сектор виступив одним із ініціаторів створення того самого батальйону «Дніпро». Наш побратим Юра Береза очолює цей батальйон. І, відповідно, і надалі я переконаний, що правий сектор тут, на моїй рідній Дніпропетровщині, буде відігравати ведучу роль у всіх процесах, що відбуваються. Це, до речі, от, ну, такий ж про образ, про всякі такі речі. От, конкретний приклад того, як правий сектор зміг зберегти стабільність в області і не допустити ніяких сепаратистських і інших речей. Наші хлопці тут затримували неодноразово машини з сепаратистами озброєними, наші хлопці чергують на блокпостах, наші хлопці займаються дуже багатьма правильними справами в області. Ще питання. А Береза член правого сектору? Це таємна інформація. Це таємна. У мене тоді питання. Скажіть, будь ласка, ну, історія свідчить про те, що організації, які радикальним чином перетворювали революційні події, ну, на позитивні для себе, сербський отпор, да, наша українська пора, потім, ну, скажімо так, маргіналізувалися чи не боїтися до їхньої долі. Там не приходиться аж так багато боятися, боятися в ліс не ходити врешті. Треба робити роботу свою чесно і сумлінно. Тоді не буде ні маргіналізації, ні продажності, нічого іншого. Ми, коли йдеться про ту ж пору, спостерігали негативні тенденції і до того, як вона відіграла певні процеси, то певну роль в тих процесах помаранчеву. І такі, коли очолюють це українське об'єднання, такі люди, як Каськів, наприклад, то справді вони такі об'єднання приречені, бо продажність і сплочність вона призводить до того, нічого не зводить. Тому не треба їм уподібнюватися, треба йти своїм шляхом, і не буде ніякої маргіналізації, навпаки, буде розвиток і буде перспектива. Дякую, чоловіче. Ще одне питання. Якщо я правильно почув, ви сказали, що свій штаб перенесли до Дніпропетровська. Що це означає? Ну, по факту це означає те, що я перебуваю тут, що моя команда, частина моєї команди і частина силового боку правого сектора знаходиться тут. Відповідно, звідси реально набагато легше контролювати ситуацію на Донбасі, по півдню, і приймати адекватні і вірні і швидкі рішення. Дякую всім за просмотр. Дуже дякую.